When God shut the door, I fell on the floor. I don't want war, but he knows sure. When God shut the door, he opens one more. When God shut the door, I fell on the floor. Вітаю, Антон Тарасюк на зв'язку. Вітаємо за імені Білого та бажаю якнайскорішої перемоги. Я вас вітаю з міста Риги, галерея Базар. Всем привет, их Тендерсон на связи. Дорогі мої, я вами дуже пишаюся, бо ви продовжуєте працювати в цю складну мить, таку історичну, дуже трагічну мить для нашої України. Ви для мене справжні герої. Вся Прибалтика підтримує митців з України, і не лише митців, але ж і просто мешканців з України. Ми зараз в Індії, літимо обратно домой в Україну. Я сподіваюся, що ми дуже скоро зустрінемось. Передаю большой привет музею Белого и всем его посетителям. До новых встреч. Надеюсь на співпрацю, подальшу співпрацю з музеєм імені Білого. Когда ты начинаешь понимать, что помимо того, что вокруг тебя происходит убийство, уничтожение украинского народа, ты как художник, как митець повинен заставити себе взяти в руки пензли, фарби і показати, що наша країна, помимо того, що вона захищає себе, може далі розвиватися. То прийшлося вместо кістей зачастую держати в руках автомат. Но это не мешает развитию моего творчества. Я очень благодарен в данном моменте музею имени Белого в городе Черноморске, с которым мне пришлось до войны поработать и провести не одну выставку. Всему особовому складу музею від мене вітання. Надеюсь, что в ближайшее время перемога будет за нами. І ми знов зможемо повернутися до нормального життя і з вами зробити ще не один цікавий проєкт. Слава Україні! Героям слава!